В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Маргарита Кузьменко. Мої вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну – 146-та доба. Ситуацію на Дніпропетровщині прокоментували голова обласної ради Микола Лукашук та голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Вчора пізно ввечері окупанти знову обстріляли Нікополь з систем залпового вогню. Зафіксовано близько 40 пострілів. Ворог поцілив по території порту, а також по двом промисловим підприємствам, на яких сталися пожежі. Вогонь ліквідовано. Окрім цього, внаслідок атаки пошкоджено житловий будинок, господарчу споруду, електромережі. Минулося без постраждалих. У Нікопольському районі вперше за 146 діб тривога лунала майже добу, близько 19 годин беззупинно. Тож громадян закликають бути максимально обережними. Щодо Криворізького району, там обстріляні прикордонні території Зеленодольської громади. Без жертв і без руйнувань. В інших районах області ніч минула без надзвичайних ситуацій. Як після ворожих обстрілів зустрів нову добу Нікополь, повідомив очільник міста Олександр Саюк. 19 липня, вівторок. Вчора вже пізно ввечері був третій обстріл за понеділок. Влучили у два промислових підприємства. Є пошкодження, руйнації. Було влучено три житлових будинка. На щастя, постраждалих і вбитих немає. Завдяки військовим, в межах доріг біля Нікополя в Нікопольському районі російських військ немає. Хочу, щоб нікопольці були уважні. Ми бачимо обстріли, є, вони продовжуються. Тому, якщо чуєте сирену, знаєте, що сирена, тривога, будь ласка, ви повинні розуміти, як діяти. Я хочу побажати вам доброго дня. Ми разом. Все буде Україна. У мережі інтернет з'являються фейки про те, що Нікополь захопили окупанти. Як розповів Євген Євтушенко, голова Нікопольської районної військової адміністрації, такі фейкові повідомлення поширюють у Viber і Telegram-спільноти. Також розсилають у приватні повідомлення мешканцям. Війна триває, в тому числі в інформаційному просторі. Мета ворога – змусити людей хвилюватись та панікувати. Окупантів на території Нікопольського краю немає. Усі працюють на своїх місцях. Про нічні обстріли та ситуацію у громадах Криворіжжя повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла знову неспокійно. Була обстрілена прикордонна територія Зелендольської громади. Десь в поля ніхто не постраждав, руйнувати житлових будинків немає. Дякуючи Богу, обійшлось. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонній території, яка межує з Херсонською областю, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Ворог на підступах до нашого району відсутній. Як завжди б'є, з далекобійної зброї не підходить. Наші хлопці не поступилися не на метр нашої землі, а навпаки, деякі моменти покращують. Тож, шановні, не опускаємо руки. Віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові, і все буде Україна. Перемога буде за нами в 300%, ніхто не сумнівається, і ви не сумніваєтесь. Роботи багато, роботу потрібно робити, тож всім гарного дня, ми працюємо. Про ситуацію у Кам'янському поінформував міський голова Андрій Білоусов. У Кам'янському ніч минула з повітряними тривогами, але, на щастя, обійшлося без надзвичайних подій. Станом на цю хвилину в місті все добре. Бажаю всім мирного дня, разом до перемоги, написав очільник міста у соцмережах. Збройні сили нашої держави змогли завдати окупантам істотних логістичних втрат. Російській армії дедалі складніше утримувати позиції на захопленій території. Крок за кроком ми просуваємося, ламаємо постачання для окупантів, виявляємо та знешкоджуємо колаборантів,
Перспектива очевидна. Український прапор буде в усіх наших містах і селах. Сказав у зверненні президент України Володимир Зеленський, підбиваючи підсумки минулої доби. Прошу пряму мову. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні новинами розійшлася фотографія хлопця з Маріуполя, який вийшов на вулицю міста з українським прапором. Вийшов до залишків будівлі драмтеатру, зруйнованого російськими військами. Це було дуже сміливо. Я хочу подякувати йому за цей вчинок. Цей хлопець – один з багатьох наших людей, які чекають на повернення України і які за жодних обставин не приймуть окупацію. Росія тримає більшість з них в інформаційному вакуумі, щодня закидує окуповані території новою брехнею про Україну і про наші дії. Але попри пропаганду і залякування, люди не тільки не забувають про Україну, а й демонструють, що вони насправді думають і чого прагнуть. Ми жодного дня про них не забували. І я прошу вас усіх, хто має для цього контакти і можливості, доносьте на окуповану територію реальну інформацію. Підтримуйте наших людей, поширюйте там правду. Будь-яким способом, який вважаєте ефективним. На всій нашій українській землі, від Херсона до Горлівки, від Генічеська до окупованих районів Харківщини, в Мелітополі та Бердянську, в Енергодарі, в Луганській і Донецькій областях, в Криму. Наші люди мають чути про Україну від українців. Збройні сили нашої держави змогли завдати окупантам істотних логістичних втрат. Російській армії все складніше утримувати позиції на захопленій території. Крок за кроком ми просуваємось, ламаємо постачання окупантів, виявляємо і знешкоджуємо колаборантів. Перспектива очевидна. Український прапор буде в усіх наших містах і селах. Питання тільки час. І поки цей час триває, поки Росія ще може руйнувати життя в Україні, як сьогодні, ударами по Нікополю, по Торецьку, по містах на Харківщині, не забувайте підтримувати інформаційно та емоційно наших людей в окупованих районах. Говоріть їм про Україну. Зі свого боку, держава це робить. Але маємо використовувати всю інформаційну силу нашого суспільства. Станом на сьогодні вдалося звільнити від окупантів 1028 населених пунктів. Ще 2621 поки що під контролем загарбників. І з ними усіма, з усіма, де є люди, ми повинні підтримувати інформаційний зв'язок. Настільки, наскільки це можливо. Говорив сьогодні з президентом Бразилії Жаїром Болсонаром про довготривалі наслідки російської війни проти України, про санкційну політику, питання наших двосторонніх відносин. І ще одна важлива новина щодо Служби безпеки України. Відбувається кадрова ревізія служби, вирішується питання щодо звільнення 28 посадовців. Різний рівень, різні напрямки, але підстави схожі, незадовільні результати роботи. Я дякую усім, хто вірно та ефективно служить державі. Дякую кожному і кожній, хто захищає українські інтереси на своєму рівні. Слава Україні! Героям слава! Оперативна інформація щодо російського вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України. На Волинському та Поліському напрямках триває ротація підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь, які залучені до прикриття ділянки білорусько-українського кордону. У прикордонних районах ведеться повітряна розвідка БПЛА. Зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору Республіки Білорусь. На Сіверському напрямку підрозділи Збройних сил Російської Федерації продовжують здійснювати посилену охорону ділянки українсько-російського кордону. Ворог обстріляв із мінометів та артилерії райони населених пунктів Миколаївка Чернігівської області та населених пунктів Заруцьке, Журавка, Білопілля, Іскрисківщина Сумської області. Підрозділи противника продовжують ведення повітряної розвідки. На Харківському напрямку ворог веде бойові дії з метою утримання зайнятих рубежів. Противник здійснював обстріл із артилерії різних калібрів, зокрема неподалік Руських та Черкаських Тишків, Питомника, Борщової, Руської Лозової та Чугуєва.
Ворожа розвідка боєм в районі населеного пункту Уди повністю провалилася. Окупанти зазнали втрат та відійшли. На Слов'янському напрямку противник намагається створити умови для відновлення наступу в напрямку Слов'янська. Здійснював вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії біля Великої Комишувахи, Долини, Чепіля, Дібровного, Новомиколаївки та інших. Після авіаційного удару неподалік Гусарівки окупанти спробували піти у наступ на цей населений пункт. Наші воїни зустріли ворога щільним вогнем та відкинули загарбників назад. На Краматорському напрямку противник здійснював обстріли із ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Білогорівка, Богородичне, Краматорськ, Райгородок, Донецьке, Верхньокам'янське, Спірне, Стародубівка, Сіверськ, Дронівка та Іванодарівка. Завдав авіаудару поблизу Верхньокам'янського. Ворог вів штурмові дії поблизу Спірного. Успіху не мав, відійшов. Намагається вести наступ в напрямку Григорівки. Бойові дії тривають. На Бахмутському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Бахмут, Новолуганське, Покровське, Вуглегірська ТЕС, Вершина, Весела Долина, Яковлюка, Берестове та Зайцеве. Авіаційні удари зафіксовано поблизу Вуглегірської ТЕС, Майорська, Торецька, Берестового, Соледара, Вершини, Шумів та Покровського. Всі спроби штурмових дій у напрямках населених пунктів Семигір'я, Вершина, Покровське та території Вуглегірської ТЕС українські воїни успішно відбили. На Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних дій противник не вів. Завдав авіаудару поблизу Кам'янки. На Південно-Бузькому напрямку противник здалеку веде обстріли із танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії зіткнення. Здійснює повітряну розвідку БПЛА, продовжує облаштовувати додаткові рубежі оборони. Залишається високим рівень загрози ракетних ударів по всій території України. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У зв'язку з великими санітарними і безповоротними втратами продовжуються заходи з примусової мобілізації на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Зростає невдоволення діями російського командування серед військовослужбовців неслов'янських національностей, яких без жалю кидають у найризикованіші атаки на території України. Віримо у Збройні Сили, разом переможемо! В аптеках Дніпропетровщини можна безкоштовно отримати препарати інсуліну. Їх видають за електронними або паперовими рецептами. Під час воєнного стану умови для пацієнтів дещо спростили. Виписати паперовий рецепт може будь-який лікар первинної допомоги, а не лише той, з ким укладена декларація. За програмою реімбурсації можна отримати 47 препаратів інсуліну. На Дніпропетровщині діє майже 320 аптек, в яких відпускають ці ліки. Впізнати потрібний пункт можна за наліпкою «Доступні ліки інсуліни». Про спорт. Український спортсмен Андрій Проценко завоював бронзову медаль на чемпіонаті світу 2022 з легкої атлетики. Українцю підкорилася висота 2 метри 33 сантиметри. Найкращий результат у катарця Мутас Еса Баршима – 2 метри 37 сантиметрів. Змагання проходили у Юджині у США. І про погоду на вівторок, 19 липня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 16 градусів тепла вночі до 25 градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду. Телеканал «Д1» підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». До мене приєднається мій колега, журналіст Олексій Доніченко. Тож не перемикайтесь.
а долучайтеся до нашого ефіру. Ми віримо і підтримуємо Збройні Сили України, кожного захисника і захисницю, які ризикують своїм життям заради світлого, вільного і незалежного майбутнього нашої держави. Слава Україні! Д1 розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D1. Все найголовніше в одному місці на Facebook D1 News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D1. Простір свободи.